Тільки 5 речей, які зроблять ваше весілля прекрасним за весь час. Привіт, мене звати Андрій Мельник, я проводив урочисті події у більше ніж 50 містах Західної України. Додивіться це відео до завершення і отримуєте від мене чудовий приємний сюрприз. Дуже важливе та серйозне запитання – 5 речей, 5 складових, які можуть зробити ваше весілля прекрасним, чудовим, не побіюсь цього слова, навіть ідеальним. Декілька днів назад у нас в місті відкрилась нова кав'ярня. Я зайшов туди 8 година ранку, замовив собі там круасан, каву, сижу, і тут позаду мене «Привіт, привіт, а що ще можна зробити на весіллі?» Я бачу свою знайому Катю, і саме це запитання мені приємно було почути о 8 ранку, коли я хотів просто налаштуватися на цей день. У нас зав'язалась розмова, ми почали говорити про весілля, і вона мені розповідає. У нас на весіллі спочатку будуть говорити слава батьки, потім там рідні родичі, потім там перший танець, і далі ми хочемо, ну щось таке хочемо, ну от просто, щоб ще нікого не було, але щоб класно, і от цікаво було. Можна? Я її одразу запитую, що саме це має бути, що для вас важливо? У відповідь вона сказала, чесно, ми навіть не знаємо. Насправді, не потрібно придумувати велосипед. Не потрібно будувати колесо і дивитися, як воно буде їхати. Я розповів Каті про 5, тільки 5 елементів весілля. Ви також їх зараз дізнаєтесь. Перше. Привітання. Коли гості приходять до вас на весілля, ви їх запрошуєте. І навзаєм цього запрошення, навзаєм те, що вони прийшли до вас, вони говорять вам привітання. Ви обмінюєтеся емоціями, ви обмінюєтеся почуттями. Тому привітання – це є певний обмін почуттями. Якщо, наприклад, уявити собі весілля без привітань, де взагалі ніхто нічого не буде згадувати про молодят і говорити про них, за деякий час це буде нагадувати просто якусь подію без певного значення. Всі забудуть про молодят. Другий елемент – традиції. Насправді, весілля – це є традиційна подія. Але всередині також є багато традицій. Наприклад, кидання букету нареченої, танець нареченої з батьком, перший танець. Якщо ці всі-всі елементи забрати з весілля, тоді ми не будемо надавати саме весіллю якогось певного значення. Це просто буде ще один буденний простий день, де ми побачили знайомих. Третє. Розваги з участю гостей. Раніше це називалось конкурси, але слово конкурси настільки заїздили, настільки викрутили, виламали. І асоціація з конкурсами у мене це одразу клоуни. Тому що коли гостей беруть, там переодягають, знущаються над ними, всі над ними сміються, таке відчуття, що ніби це не гості, а ніби клоунів запросили, да? І щоб трішки там над ними познущатися. Тому на заміну цього слова прийшли розваги з участю гостей. Коли гості виходять на сцену і з них не роблять показуху, а їм створюють такий формат, де вони самі творять, відчувають себе круто, класно і цим самим створюють саме позитивну емоцію. Четверте. Танці. Весілля без танців буде нагадувати якусь, я не знаю, певну наукову конференцію. Взагалі танці – це також певний обряд обміну енергіями, обміну почуттями, тому що коли людина відчуває себе позитивною, щасливою, вона не може стояти на місці, і на її просто рухає всі сторони. І тому, коли весілля – це позитивний, чудовий день, чудова подія у вашому житті, ви не зможете просто стояти, а вам потрібно просто… П'ятий елемент. Він буде зірочкою, тобто він може бути, може не бути. Як казала моя вчителька з математики, можете робити, можете не робити. П'ятий елемент – це артисти. Запрошення артиста на весілля. Так, буде круто, буде класно, буде цікаво. Програма буде набагато цікавіша. Гостям буде також цікавіше спостерігати ще інших артистів, яких ви можете запросити на весілля. Але якщо їх не буде, ну нічого кардинально не зміниться. Весілля все рівно відбудеться, і у всіх буде крутий настрій. Ось це і були 5 елементів весілля. І у вас зараз в голові виникає запитання. Добре, 5 елементів є, але що з ними робити далі? Все дуже просто. Вибирайте цих 5 елементів, наповнюєте їх сценарій, тобто дублюєте, міняєте місцями, переставляєте, міксуєте, щось додаєте свого. Повністю. Саме тут потрібно проявити оригінальність. У тому, як ви будете підходити до цих 5 елементів. А нічого іншого, ну, не потрібно там придумувати щось надрозумне, надприроднє. Також напишіть в обговореннях, без чого ви не можете взагалі бачити сучасне весілля. Без чого воно не може обійтись. Чекаю ваші коментарі внизу. Також сюрприз, який я вам обіцяв на початку. Якщо ви додивились відео до цього моменту, ви отримуєте від мене безкоштовну консультацію, на якій ви дізнаєтеся більше про цих 5 елементів весілля, про те, як їх міксувати під своє весілля, під свій весільний день, під своїх гостей. Тому, друзі, щоб отримати безкоштовну консультацію, внизу під відео буде номер телефону соцмережі. Просто зараз пишете кодове слово «весілля».
і спокійно можете видихнути і знати, що все буде добре. Також ставимо лайк перший раз на каналі, підписуємось і чекаємо з нетерпінням нових відео. Дякую за перегляд.